З метою забезпечення та підвищення соціальних стандартів військовослужбовців, які виконують завдання по здійсненню антитерористичної операції, стимулювання військовослужбовців в особливо небезпечний час Мукачівська міська рада вирішила дати дозвіл на розробку проєктів відведення земельних ділянок військовослужбовцям, учасникам антитерористичної операції. Проте є одне але. Забезпечувати та підвищувати соціальні стандарти у міській раді Мукачева не сильно квапляться. Уже рік, як бійці чекають на земельні документи. Ніхто нічого не може казати. Скажуть, чекайте, чекайте. Ну, вже просто дістало. Скільки ще чекати? Ну, я не думаю, що на то настільки проблематично зробити ці документи. Пообіцяли, вони всі пропіарилися, як красиво, але насправді нічого немає. Але, як виявилося, це ще не найгірше. Дати дозвіл на розробку проєктів відведення земельних ділянок військовослужбовцям, учасникам антитерористичної операції для будівництва та обслуговування житлових будинків малоповерхової житлової забудови в південній частині міста Мукачева в районі вулиці Франка Івана Бічна. Саме ця частина рішення, ймовірно, призвела до затягування процесу. Адже згідно передбачених законом термінів, на все про все відводиться щонайбільше до 7 місяців. Прийняття рішення про надання дозволу на розробку документації із землеустрою – до 30 днів. Розробка землевпорядної документації – не більше 6 місяців. Погодження землевпорядної документації – до 10 робочих днів. Реєстрація земельної ділянки в Державному земельному кадастрі – до 14 робочих днів. Рішення про затвердження землевпорядної документації та передачі земельної ділянки у власність в максимально стислі строки. Реєстрація права власності на земельну ділянку в Укрдержреєстрі – до 14 робочих днів. Будинок військовики, якщо б і збудували, то на землях. А зараз увага! Колишнього полігону. Зі слів одного із володарів, таких земель ці ділянки і досі можуть належати Мінобороні України. Як я знаю, це були колись землі полігону, там на Франка у нас полігон. Все, що я знаю. Тобто вони, як я зрозумів, вони ще належать Міністерству оборони. І, як кажеться, город вже не мав права їх видавати. Центри геодезії від командирів утрималися, аби, цитую, не ставати між двома вогнями. Але доводиться хіба що тільки здогадуватися, як вулицям на цій території вже навіть і встигли присвоїти назви. Виникає запитання, як цей проект рішення могли винести на сесію і як міські депутати проголосували за виділення землі. Щоб хоч якось підтвердити чи спростувати цю інформацію, ми надіслали журналістський запит до Міністерства оборони. Як повідомили учасникам АТО, у Мукачівському центрі геодезії оформити право власності на ці землі на основі виданих дозвільних документів неможливо, адже ці землі належать Міністерству оборони України. До слова, знаходяться вони біля полігону 128-ї окремої механізованої бригади 13-го армійського корпусу в місті Мукачево. У передбачений чином законодавством термін просимо відповісти на питання та надати наступну інформацію. А саме, кому насправді належить зазначена вища земельна ділянка? Чи закону діяли міські чиновники міста Мукачева, розробляючи детальний план території. Якщо вказаний земельний масив належить Міністерству оборони України, то чи можливо ці ділянки передати місту Мукачеву, а відтак і учасникам АТО? Власне, через відпустку керівниці Світлани Мельничук не прокоментували ситуацію і в Головному управлінні Держгеокадастру в Закарпатській області. Депутат міськради Мукачева Юрій Кравчук каже, вони одностайно проголосували саме за виділення земель полігону. Я направив 2 депутатських запити у Держгеокадастр і в відділ геодезії. В обох мені відповідях мені повідомили, що це землі Міністерства оборони. А це означає, що учасники бойових дій не можуть приватизувати ці наділи. Нам ніхто не повідомив, що це землі, якими ми не маємо права розпоряджатися, тому що це не наші землі. З іншого боку, якщо Міноборони не надавав дозвіл на відчуження цих земель, а Кабмін не затверджував цю процедуру, то Мукачівська міська рада не мала права розпоряджатися цими наділами. Зрештою, це ж режимний об'єкт, а тим паче, коли на сході країни війна. Земельний кодекс України чітко передбачає, що органи місцевого самоврядування надають земельні ділянки у межах населеного пункту, і де поширюється їхня юрисдикція, які належать відповідно органу місцевого самоврядування. Ті, які не належать, вони не можуть відповідно роздавати земельні ділянки. А якщо є документ, міністерство, значить це є земля, яка належить Міністерству оборони України. Ну, і ними не можна розпоряджатися. Однозначно.
У цій ситуації адвокат Василь Попович радить бійцям писати запити до Держгеокадастру області та Міноборони задля прояснення ситуації. Міський депутат Мукачева Юрій Кравчук пропонує виплатити грошову компенсацію. А голова спілки УБД «Побратими України» Микола Марчишак пропонує підшукати військовикам інші варіанти виділення землі, поки ті не зареєстрували права власності, а далі – звичайна процедура. Детальний план має затвердити міська рада. Пізніше учасники АТО здають проекти землеустрою. Архітектори випадковим відбором будь-якого міста України повинен затвердити проект землеустрою, що розроблявся. Типу він повинен бачити, що то землі Міністерства оборони, і він не має затверджувати такий проект. Пізніше, навіть якщо архітектор не побачив, проект здається на затвердження в міську раду. Знову повинно бути рішення сесії міської ради про затвердження проєкту землеустрою та передачу земельної ділянки у власність. І аж тоді звернення до державного реєстратора, реєстрація права власності на нерухоме майно. Як нам відомо, у замкнуте коло з полігонними землями потрапили понад 400 бійців, тож питання тільки одне. Ну, таке я перший раз чую, звичайно, але я не знаю. Хтось за це повинен нести відповідальність, однозначно. Самі учасники АТО кажуть, що процедура отримання землі в Мукачеві не з легких. Зокрема, чимало виникає труднощів з оформленням документації. Трошки більше, ніж 200 чоловік отримали вже свідоцтво на право власності на земельні ділянки. Тобто це один масив, який роздали в районі вулиці Бер'ївської. Другий масив на 430, чи трошки може більше участків, мав роздатися в районі вулиці Франка. Зараз, де ми знаходимося, де бачимо військову частину. Тут процедура набагато складніша, адже ця земля знаходиться не в межах комунальної власності міста, а віддані Міністерства оборони. Можна взяти приклад із руїх регіонів, наприклад, Львова, так як вони прийняли рішення на сесії Львівської міської ради ще у 2016 році видавати для учасників АТО по 100 тисяч гривень замість земельної ділянки, так як там землі немає теж. Чим і скористалися багато учасників бойових дій. Зауважує пан Іван і на зручності розташування землі. Тут рядом знаходиться полігон, і дійсно це буде важка ситуація, так як хлопці багато після повернення з АТО, у них є прямі ознаки наявності посттравматичного стресового розладу. Тобто я не знаю, як їм тут буде комфортно, я б тут не хотів мати будиночок. Я, в принципі, відмовився взагалі від отримання земельної ділянки, тому що мені не подобається цей масив. Пересічні краяни такі дії влади засуджують і вважають їх неприпустимими. На їхню думку, можновладці повинні сприяти у вирішенні проблемних питань, які пов'язані із учасниками АТО, а не створювати їх. То, що виділити добре, а то, що не мають оформити, то дуже погано. То дуже погано. Вони мають отримати, вони то заслужили. По-перше, це є закон, хай виконують закон. Всього лиш. Я сама жена військова. Ну, на нас всі забили. У мене мужа пенсія 2000. Що це за пенсія? Він йшов у 92-му году ще на пенсію. Звісно, треба з повагою. З повагою, а особливо тепер, які захищають наших, вони йдуть своєю життю ризикують. Звісно, нам треба їх поважати. Це мій, наприклад, теж син з Донецька приїхав тепер, але участки. Хіба за нашу армію хтось думає? Ніхто. Ніхто не думає. Не обіцяють багато, а нічого не роблять. Нічого. Ну що влада зробила для наших атошників? Нічого, буквально нічого. Тому що я знав, бо в мене син атошник. Все. Хлопці гинуть, мучаться і заради кого. Ну, хлопці, читайте, ризикують свою життю. У кожного є сім'я. Я, наприклад, теж 10 місяців переживала, тому що син був у гарячій точці. Якусь подешку, щось. Ветерани АТО перші переборовували свій страх. Інстинкт самозбереження. Затишок осель. І спокою пішли боронити цілісність і незалежність нашої країни. Натомість, замість шани, вони отримують принизливі декілька тисяч гривень від рук можновладців. Далі наводимо звернення Володимира Шубця до влади щодо цієї ситуації. Мукачево стало містом номер один в Україні щодо забезпечення прав учасників АТО. Про це написали в газеті партії «Єдиний центр» тиражем 28 тисяч екземплярів, яку безкоштовно роздавали мукачевцям на другу річницю молодої команди при владі. В газеті вихваляють міського голову, зокрема, і за те, що завдяки міській владі Мукачева та Андрію Балозі особисто 646 учасників АТО вже володіють правом отримання земельної ділянки в межах міста. Згідно першого розподілу земельних ділянок, 228 учасників АТО
АТО вже отримали земельні ділянки на вулиці Берегівська Бічна, а 420 – на вулиці Івана Франка. Місто стане першим в Україні, яке виконає обов'язок перед нашими захисниками, йдеться в публікації. Але не все так чудово із земельними ділянками, які виділили в районі вулиці Івана Франка Бічна. Учасники АТО ці землі оформити не можуть, тому що ділянки знаходяться на землях оборони, належать до Мукачівського військового полігону. Простіше кажучи, понад 400 учасників АТО міська влада та Андрій Балога цинічно обманули. Невже військові, завдяки яким ми живемо на мирній землі і повинні за їх подвиг стати перед ними на коліна, заслуговують на те, щоб їх так кинули? Учасники АТО, як ніхто інший, має право на допомогу та підтримку від влади. І в першу чергу від місцевої. Невже на все, на що здатна місцева влада влаштовувати показові дійства та псевдовшанування героїв? Не менш цинічним є розпорядження міського голови, згідно якого коштом програми додаткового соціально-медичного захисту мукачівців 102 родини учасників бойових дій отримують від 5 до 10 тисяч гривень на ремонт житла. Загалом для цих потреб виділено 675 тисяч гривень. Невже 5-10 тисяч гривень – це та сума, на яку заслужили учасники АТО? Вимагаю від влади негайно припинити дурити учасників АТО, виділити їм землі згідно чинного законодавства на всіх правах та підставах. І якщо ж у місті мало земелля, нема фізичної можливості виділити на діла, надайте військовим грошову компенсацію за землю у відповідному еквіваленті 10-15 тисяч доларів. Такою є ринкова ціна одного наділу на території міста Мукачева. І не кажіть, що грошей у міському бюджеті немає. Завдяки децентралізації та коштам платників податків їх предостатньо. Потрібно просто перестати красти, виділяючи однією рукою десятки мільйонів на сумнівні об'єкти, а другою кладучи їх у власну кишеню. Подбайте і подумайте про тих, хто захищає ваш мир та спокій. Перший заступник голови Закарпатської обласної організації політичної партії «Радикальна партія» Олега Ляшка Володимир Шубець. А щодо того, чи є все-таки ділянки, редакції М-студіо таки отримали відповідь на запит від Міністерства оборони. У ньому підтверджують те, що ділянки на Франка перебувають у власності Міністерства оборони, а ділянки виділені рішенням сесії від 9 лютого 2017 року для будівництва житлових будинків по вулиці Івана Франка Бічна в Мукачеві. Частина ділянок знаходиться на території військового містечка номер 14 міста Мукачево. При цьому квартирно-експлуатаційний відділ міста Мукачево будь-яких документів на погодження плану розподілу земельних ділянок у визначеному районі ні в процесі розробки, ні після затвердження не надходило. У 2017 році було проведено геодезичну зйомку зазначеного об'єкта з метою попередження та незаконного вилучення земельної ділянки земель Міністерства оборони. За інформацією КЕВ міста Мукачева, розробка документації щодо відведення земельних ділянок призупинена.